Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії для вас працює Валентина Гурова. 16 вересня на проспекті Героїв України у Миколаєві автомобіль «Міцубісі» збив пішохода. Автомобіль рухався проспектом з боку Інгульського мосту в напрямку Тернівського кільця. Біля зупинки «Шкільна», за словами очевидців, на забороняючий сигнал світлофора вибіг пішохід. Автомобіль збив чоловіка, після цього провіз його на капоті кілька метрів. У результаті дорожньо-транспортної пригоди чоловіка госпіталізували медики. Наразі він знаходиться у лікарні швидкої медичної допомоги. 14 миколаївських дітей з інвалідністю вирушили на реабілітацію до Трускавця за міською програмою. Володимир Христо сьогодні на реабілітацію проводжає свого 13-річного сина Богдана, у якого дитячий церебральний параліч. Розповідає, хлопчик вже два рази їздив до Трускавця, але раніше це було за власні кошти. На цей раз путівку оплатили з міського бюджету. За свій счет це дуже великі гроші. За свій рахунок це дуже великі гроші, а за рахунок міського бюджету це як подарунок. Ми дуже вдячні. Там процедур дуже багато. Ми були у різних санаторіях, там, як правило, 3-4 процедури, а тут 12 процедур. Дуже гарні спеціалісти, добре ставляться, проблем ніяких немає, чудове взаєморозуміння. За програмою вперше міська влада оплачує і супровід дорослого для дитини. Одна путівка коштує 29 тисяч гривень. З 13-річним Дмитром до Трускавця вирушає і його бабуся Олена. Ці діти нуждаються в этом лечении. Ці діти потребують цього лікування. Чим частіше будуть такі подорожі, тим більше вони будуть результативними. Ось ми їздимо вже давно туди. Результати дуже гарні. Методика дуже гарна, умови проживання дуже гарні. Як для дітей, так і для тих, хто з ними там знаходиться. За 3 місяці департамент соціального захисту планує відправити на реабілітацію 46 дітей. Сьогодні до Трускавця вирушають перші 14. Там хлопці та дівчата перебуватимуть 2 тижні. Взагалі в програмі соціального захисту департаменту закладено 3 мільйони на реалізацію цих програм. І це щорічно, то щорічно, якщо будуть виділятися кошти, то ми щорічно зможемо відправляти таких дітей. Але це на сьогодні вперше зроблено. В цьому році таку ми робимо подію, таку програму вперше. Раніше такого не було. Наступна група з 16 дітей на реабілітацію до Трускавця вирушить у жовтні. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Заяву про реєстрацію земельної ділянки в Миколаївській області можна буде подати в електронному вигляді. Про це повідомив начальник головного територіального управління юстиції в Миколаївській області Роман Возняк. Фізичні і юридичні особи, які бажають зареєструвати земельну ділянку, зможуть подати відповідну заяву та необхідну документацію через розробника такої документації, тобто сертифікованого інженера-землевпорядника. Відповідні зміни ухвалив Кабінет міністрів України від 18 липня 2018 року номер 710 про внесення змін до порядку ведення Державного земельного кадастру, яка набере чинності через 6 місяців з дня опублікування. Заява про проведення державної реєстрації земельної ділянки сертифікованим інженером-землевпорядником буде подаватись в електронній формі з використанням особистого електронного цифрового підпису. І на цьому це вся інформація. Я передаю слово у студію «Нового дня».